Молодість, краса, фітовість, розум, дотепність – це ваші супутники найближчої години на каналі М2. А ще, безперечно, скромність. Скромний Діма і я, Уляна. У програмі, яка складається з 10 найкращих кліпів тижня. Ми поступово дійдемо до переможця тижня, але почнемо з самого дна хіт-параду на всі 100. Залишайтесь з нами і робіть гучніше. У нього є багато пісень та кліпів. Він у своєму віці вже досяг певних вершин. Але не сьогодні і не в нашому параді хітів. Найнижча сходинка в Олейніка та його туги за молодістю, за шаленими вечірками, безтурботними ночами. Ага, тужити є за чим. У березні співаку стукне тридцяха. В тебе це звучить так ніби вирок. Все, кінець. У мої 18 мені здається, що 30 – це кінець. Стоп. Тобі ж 2 роки тому було 18. Мені тепер до 100 років завжди буде 18. Несколько дней назад я уловил твой взгляд, и в сердце забился звук, все поменялось вокруг. Кроме твоих губ, кроме твоих глаз, кроме твоих рук, кроме твоих. Никого, никого, только ты. Никого, никого, только звезды. Я хочу зажигать молодым. Я люблю тебя, это серьезно. Никого, никого, только ты. Никого, никого, только звезды. Я хочу зажигать молодым. Я люблю тебя, это серьезно. Научила меня самим собою быть и крепко обнимать, чтобы все забыть. Кроме твоих губ, кроме твоих глаз, кроме твоих рук, кроме твоих фраз. Никого, никого, только ты. Никого, никого, только звезды. Я хочу зажигать молодым. Я люблю тебя, это серьезно. Никого, никого, только ты. Никого, никого, только звезды. Я хочу зажигать молодым. Я люблю тебя. Я люблю тебя, это серьезно. Я люблю тебя. Никого, никого, только ты. Никого, никого, только звезды. Я хочу зажигать молодым. Я люблю тебя, это серьезно. Никого, никого, только ты. Никого, никого, только звезды. Я хочу зажигать молодым. Я люблю тебя. Никого, никого, только ты.
сьогодні унікальний хіт-парад, бо з 10 кліпів 5 дуетних. Першу творчу співпрацю ми побачимо вже зараз. Це Вєта Козакова і Марк Шведов, прихильники мовчазного кохання. Цікаво, а як же вони дізнались про те, що закохані одне в одного, якщо мовчали і не говорили про це? Закохану людину відразу видно, про це навіть говорити не треба. От глянь на мене, як думаєш, я закоханий? Ні, але на тобі зараз тональний крем, можливо, через нього не видно. Уляно, та ході тобі, який тональний крем? Типу ти не знаєш, що я артист і я завжди в гримі. Тоді мовчи. Хочеш люби, але мовчки. Хочеш обіймай, а хочеш цілуй. Мовчки. Із низьким рівнем вітаміну D пов'язані захворювання, остеопенія, остеопороз, рахіт у дітей, зм'якшення кісткової тканини, хронічні біль... Діма, стоп! Ти що, перевівся з акторського факультету на медичний? Що це за інструкція для ліків? Та це я зачитав наслідки для всіх тих, чий організм не дотримує такого важливого вітаміну D. На щастя, у нас є Монатік, який зараз нагодує всіх цим вітаміном. До речі, в нього немає протипоказань і вам можна не радитись із вашим лікарем. Хороший день заменила ночь, по небу звезды, похоже на тебя, короче. Нет негативных факторов, злых директоров, небезопасных секторов.
вся скукота розбіжалась і наповнила і не устала, да. Я работал в поте лица, но под вид это красота. И я хочу высоких, я хочу ударных, я хочу бессонных, начну лишь с тобой. Дай мне высоких, дай мне ударных, дай мне бессонных, печи, если не твой. Я не устал еще ничуть, еще успеем отдохнуть. Сестрицы и братцы, что вначале появилась музыка или танцы? А ответ простой, еще никто не видел такой красоты. Давай танцуй, не стой, ведь вначале появилась ты. Еще немного. Я от не розумію, хто в наступному кліпі на кому піариться, Навіна Яремчук чи навпаки? Ти що в пісню? Там про піар мова не йде. Між ними виникла хімія, вони закохались і разом заспівали. Цікаво, а в них спочатку виникла хімія, а потім була фізика чи навпаки? Ну, в кого як. Думаю, Іван Наві, побачивши Марію, відразу почав фантазувати про фізику. А вона жінка, і для неї на першому місці є хімія кохання. Щось я надто вже завантажив свій мозок цими науками. Я в школі більше любив культуру, але фізично. Вона теж є у їхньому кліпі. Чуттєвий дотик твоєї руки, тепло і радісний блиск твоїх очей. Ти, мов, невпинний рух гірської ріки, що дарувала нам пристрасть тих ночей. Забутий шлях, ідемо разом, зриває дах, втрачаємо розум. І це відчуття вже не спинити, кохати і мріяти, відчувати і діяти. Хімія, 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 хімія. Ти мене не відпускай, вибору не залишай. Читай так, як зараз покушай. Хімія, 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 хімія. Ти мене не відпускай, вибору не залишай. Ти моя, хімія, Марія. Не спинити почуття, що несуть нас забуття. Музика.
нас обіймав. Безмежний відлік щасливих годин, щоб кожну мить між собою поєднав. Забути шлях, ідемо разом. Зриває дах, втрачаєм розум. І це відчуття вже не спинити. Цілувати і марити, все тобою затварити. Трія, трія, хімія, хімія. Ти мене не відпускай, вибору не залишай. Ти моя, хімія, Марія. Всі мої думки читай, так як зараз покушай. Дурманів, феромони, ми стикаємось орбітами, плинаємо у хмари, на хмарах, не буду на радарах. Коли ти поруч, мені важко говорити, про пропав я, пропав і ти. Синились просторі сліди. Трія, трія, хімія, хімія. Ти мене не відпускай, вибору не залишай. Ти моя, хімія, Марія. Всі мої думки читай, так як зараз покушай. Хімія, хімія. Упевнена, що патріоти України та нашого хіт-параду впродовж тижня уважно дивились канал М2. І завдяки їхнім переглядам Віктор Винник із групою Мері опинився в хіт-параді на всі 100. Пісня про добровольців, про героїв, про тих, хто захищає нашу країну і вдень, і вночі. А от ми з Дімою виконуємо іншу важливу місію – популяризацію української музики. Тому 6-та сходинка вже вилітає в ефір, і попереду на нас чекає п'ятірка лідерів. Застигне на хвилину, і не поможуть тут слова, а в очах його дитини так нестримно заблищить сльоза. Про них співає вітер в полях. Рання зоря, брони, кого забрала війна за нас. День малює все на біло, подивись, яка краса. Не чути, як ридають від обстрілів небеса, небеса. І коли настане рано, світ накриє перший сніг, і земля загоїть рани, ми згадаємо про них.
світить рання зоря. Про не кого забрала війна за нас. Коли розпочалася ця війна, тисячі патріотів зі зброєю в руках стали на захист батьківщини. Вони залишили свої родини і роботу, щоб щоденно, ризикуючи життям, боронити країну від підступного ворога. Вони воюють не за гроші і не за славу. Їхня ціль – сильна і незалежна Україна. Багато з них вже віддали за це своє життя. Вони – добровольці. Про них співає вітер в полях. Рання зоря. Про них кого забрала